Вітаю, ви слухаєте Антона Кудінцова і дивитеся телебачення Відеорате ТВ. І сьогодні у нас тема складна, болюча, важка, але сучасна і важлива це взаємини чоловіка і жінки. І я розумію, що е, наші важкі буремні часи під час війн та інших негараздів може і не це головне, але наші. Глядачі, слухачі, читачі ставлять саме такі запитання, і ми будемо давати на їх відповідь. Тут в цій темі вона ґрунтується на листі нашого глядача. Він нам надіслав 4 питання, на які дам я більш детальну відповідь, і приблизно 60-кілька десятків тез тверджень, які я просто прокоментую дуже швидко. Щоб вкластися в час, я спробую зробити бліц для комент... коментування. Кількадесят тез, а на 4 питання відповім, відповім більш детально. І ще важлива річ: е, хоча ми кажемо про дуже важливу тему, взаємини, чоловік жінка чи е, парубок дівчина, чи е, побудова сім'ї і виживання людства. Е, але я буду давати вже готові відповіді. Я не буду ґрунтувати, роз'яснювати. Іноді я буду надавати аналогії, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі і яку я пораду даю, яку я рекомендацію даю, чи як я це, що це за відповідь. Але чому саме так? Я не буду роз'яснювати, аргументувати, грунтувати. Або дивіться наше інше відео, де ми детально розбираємо закони стосунків і принципів взаємин, або читайте мої книги, або приходьте на особисті консультації. Тобто я не буду. Я буду казати, що робити, або яка відповідь, чому саме так, і не буду роз'яснювати чому. Або дуже коротенько двома ну, словами. Значить, перше з чотирьох питань. Е, питання е, ну, з такою темою стосунки це досить просто. І дається, е, дві поради чоловіку. По-перше, чоловік має постійно збільшувати запас грошей. Тому що без грошей чоловік нікому не потрібен. І е, треба в взаємо, стосунках з, з жінкою чи дівчиною постійно закликати до спільних дій. І якщо вона відмовляється, каже ні на заклики до спільних дій, то треба з нею завершувати стосунки. Ну і там нема сенсу з нею спілкуватися, треба шукати інше. І питання так це чи ні, і дійсно це допомагає. Значить, ну, е, це і так, і не так. Значить, чоловік без грошей нікому не потрібен. Це не зовсім так, і є багато виключень, коли чоловік не має грошей, але він дуже потрібен і навіть жінці, дівчині, і у нього є сім'я, хоча, хоча у нього немає грошей, або вони є в мінімальному обсязі, щоб просто вони могли жити, їсти, виживати, там, одягати себе і дітей. І він не, не заможний. А що у нього таке є, що він їй потрібен? Оце окреме питання. Тобто гроші має бути ресурсом, щоб було що їсти, щоб мати тепло в оселі, щоб мати деякі можливості отримати там, відчуття, деякі можливо розваги, подорожі. Але це обхідний, а не самодостатній ресурс. Якщо дати чоловіку одну пораду, що от накопичує гроші, і тоді все буде добре, це не так. Але гроші має бути як ресурс. Щоб можна було там купити автівку, заправити її дизельним паливом чи бензином, кудись поїхати і навіть щоб вижити. А друга частина цього як би, одного питання: що е, окрім цього, треба е, закликати е, дівчину чужинку до спільних дій. Але е, спільних дій для кого? Спільних дій в тому, що потрібно чоловіку, чи що потрібно жінці, чи що їм потрібно обом. І тоді ми бачимо, що навіть на цьому етапі має бути, ми можемо побачити три ну, моделі сім'ї чи взаємин, чи три типи взаємин. Або коли головний чоловік, і тоді це спільні дії, це те, що йому потрібно. Або головна жінка, і тоді це спільні дії це те, що їй потрібно, і це матеріархат. Або це партнерські взаємини, так звані рівні по домовленості, коли вони між собою як партнери домовляються, а що у нас спільного, який у Мідії вважає спільним? І здається, що третій варіант це саме оптимальний, насправді він найскладний і вони не зможуть домовлятися. Будуть окремі випадки, коли вони домовляться. Але переважно вони не домовляться. І от спільні дії, спільна праця. Він каже, що треба робити одну, одну роботу а Вона каже, що треба іншу. Або спільні подорожі. Там, я хочу поїхати в Карпати, а вона хоче, наприклад, там, у Львів. А спільне проживання. А як побудувати е, життя в квартирі чи в будинку, в оселі, який має бути побут? І будуть взаємні претензії постійні. От, І навіть така проста річ. От ви кажете, ну тут вони домовлюся. Це спільний секс і спільне народження дітей. Е, в, і в сексі можуть бути якісь непорозуміння, але це не саме головне, е, ми народжуємо дітей для кого? Для чоловіка, для жінки, для Бога, для соціума? Хто за них відповідає, хто їх виховує і де ми їх народжуємо? В лікарні чи вдома за кушеркою? Ми робимо щеплення чи робимо? і де тут спільне? І всі вважають, що можна домовитися, можна обговорювати. Розбіжності, можна шукати компроміси. Теоретично це можливо, і на це радять всі психологи, а практично це неможливо. Тому гроші це необхідний ресурс, але не самодостатній. Спільні дії, поки ми не знаємо, хто є ведучим, головним, хто якби бере на себе відповідальність, що це за дії і які в ній будуть наслідки. То нема сенсу робити ці заклики. І це просто виглядає так гарно. А давайте всі разом, суспільно, як єдине ціле, одна команда, як партнери, як ну, там, союзники, зробимо щось добре і всі разом. Ось е, це і соціально-психологічні заклики, вони неефективні. І це те ж саме робиться там, в суспільстві, давайте всі разом побудуємо якось світле майбутнє. Соціалізм, комунізм, чи капіталізм чи якусь іншу утопію. І давайте разом побудуємо там, в селі Будинок культури. Якщо всі разом і нема там головного, то перші розбіжності доведуть до конфліктів, сперечань і весь процес зупиниться. Друге запитання. Авторою назвав робота жіночого мозку. Ну, з точки зору і філософії і інших наук, ми не кажемо про роботу мозку, ми кажемо, що є розум і його робота, є свідомість і свідомості своя робота, є мислення, це інші процеси. І все має бути пов'язане з якимось розумом чи раціональністю, розсудком. От. І тоді кажемо, що як працює жіночий розум або мислення. І автор тверджує, що жінки не бачать свою. Меркантильність, тому що їх мислення чи розум приховує у цю інформацію. Вони це не помічають не помічають, нібито. І це потрібно для їх виживання. Так зробила природа. Автор не ґрунтує. Ну і я не буду ґрунтувати свою відмовну протилежну відповідь. І, е... Але вони причому бачать. Чужу меркантність. Свою не бачать, а чужу бачать. Ну, якщо ми кажемо, що це питання, тоді, по-перше, поки ми не знаємо, що таке меркантильність, або який головний сенс оцього терміну, або що вкладає у нього автор, нам про це важко буде складати. Тому що є дві, два різновиди меркантильності. Перший різновид меркантильності він загальновідомий, старовинний. Це від слова меркант або мерчант означає купець чи продавець. Це була мета дешевше купити, дорожче продати. Купити в одній країні, де там чай дешевий чи спеції, продати в іншій країні. В Європі це все дорожче. І це була фінансова вигода, грошова вигода. І тоді перший старовинний принцип меркантильності – це те, що потрібні гроші. І гроші жінки потрібні? Ну, потрібні, тому що вона має і потреби, і бажання, і, можливо, якусь мету, їй потрібні гроші, щоб отримувати бажане, е, задовольняти свої потреби. Друге значення слова меркантільність це шукати користь, шукати свою вигаду як користь це е, антонім альтруїзму. Робити, щоб мені було добре, а байдуже як іншим. І це не лише стосується фінансів. Тобто, от, е, Буде така музика, яка мені подобається. А то, що іншим не подобається, мені байдуже. Буде така температура в квартирі, яка мені комфортна, а то, що все іншим або холодно, або спекотно, мені байдуже. Це теж якби меркантілізм або меркантильність, коли е, я е, хочу власної користі, власного комфорту, і ігнорую інші ну, відчуття, е, досвід інших людей. <кій> і... Ну, По-перше, правильно, що вони, жінки, це ну, помічають в інших і не помічають у себе. І це дійсно потрібно для виживання. Тому що, коли ми виживаємо, ми хочемо, щоб для нас були оптимальні умови, а то, що для інших це не оптимальне, це якби їх проблеми. По-друге... Це стосується не лише жінок, а й чоловіків, і дітей, будь-кого. Нам важко помитити те, що ми робимо не так, і ми легко помічаємо те, що роблять інші. От, наприклад, проста е, аналогія, подібність. Ви пишете текст там, в LibreOffice, або в Google документі, і ви свої помилки не помічаєте. І вам приходить якась інша людина, другий пілот, помічник, коректор, редактор, каже, о, тут помилка, тут помилка. О, дійсно, а я її не бачив. І точно так же. Ви читаєте чужий текст і ви легко помічаєте чужі помилки. Це така якби особливість мислення. І тоді тут, тут немає сенсу когось звинувачувати, що ми бачимо, коли хтось шукає свою вигоду, і ми вибачаємо, що ми таке своє шукаємо. І саме головне, тут, що дійсно, от, як кажуть, там є. Сильна стать, слабка стать. Цінність жінки в його слабкості, в м'якості, приємності, лагідності, ніжності тощо. Цінність чоловіка в його чоловічих якостях. Сили, гостроти, проникненню, вміння напружуватися, вміння проникати, там, воювати, відбирати, виживати. І тоді вони протилежно з'єднуються. Будують стосунки, у всіх взаємних народжується сім'я. Тому, якщо ми бачимо різницю в чоловічому жіночому началі, тоді для виживання жінки використовують свої здібності, здатності, цінності. Це м'якість. А чоловік використовує свої. Це е, сила вміння е, напружувати самому і напружувати інших. І тоді вони більш ефективно виживають. Тому як жінки бути впевнені у своєму виживанні, треба забезпечити себе, створити такі умови, що я буду мати ресурс: їжу, одяг, житло та інші ресурси для виживання і для дітей, щоб там їх народжували, годувати і тощо. І тоді це ну якби природні. Ну, потреби це інстинкти в деякому сенсі. І інстинктів позбутися неможливо. Інстинктивно ми дихаємо, інстинктивно ми хочемо виживати, продовжувати свій рід. Інстинктивно ми боремося за ресурси, за життя. І це інстинкти. І їх побути, позбутися не можна, тому що це, по-перше, вбудована в чоловіка е, сили здатності, і вони вищі за людину. Це така природа, яка. Настільки сильна, що дуже важко позбутися. <постив> е, у чоловіка є інші інстинкти, які он теж робить, наприклад, там, схильність до агресії. Це допомагає чоловіку виживати. Як в соціумі? Ну він більш, е, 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 як казати, сильний, іноді нахабний. Нахаб не бере фортеці, він більше завойовує ресурси, простір, територію, ринки збуту, він більш проникливий в кар'єрі, і він перемагає інших, і він виходить вперед, він отримує більше зарплатню, більше грошей, і він ліпше виживає. Тому є, ну, в духовному світі немає виживання. є природне виживання, і жінка таким чином. Бачить для себе користь, щоб вижити, і не помічає, коли це буде. Вважає, що коли у нас робить все добре, і не помічає, що це може бути не альтруїстично. І дуже помічає, коли інші намагаються забрати її ресурс. Це їм потрібно для виживання. І в соціальній сфері теж є виживання, тобто ми хочемо е, мати більш е, вищий, як ще назвати. Більш престижний, більш соціально цінний ресурс? Третє запитання. Що таке жіночий патріотизм? І якщо ми сформулюємо як питання нашого глядача, якщо кацапи чи поляки окупують Україну, то більше жінок. Відмовлюватися, народжувати, ну, тому що це не українці навколо, а інші нації. Чи почнуть виходити заміж за агресорів чи окупантів? Ну, По-перше, відповідь на це запитання дав великий український і філософ і поет Тарас Григорій Шевченка. Перечитайте його вірш Кохайтеся чорнобриви, чорноброві. Ну і там є пісня групи «Атвінта» на ту ж саму тему, на ті саму слова. Тут, що будуть робити всі жінки чи більшість, чи якась конкретна, залежить від того, що в неї більше спрацює. В ній є соціальна природа, в ній є якби натурна, природна природа, єство і є духовна природа. Це її сумління, свідомість і тощо. І буде боротьба трьох частин в жінці. З точки зору природи, треба народжувати. І тоді ми можемо відставити духовний принцип, свідомість, сумління, що це інший, чоловік іншої нації, і народжувати треба від того, хто є хто є навколо. Інакше я не можу народжувати. Я жінка, я маю народжувати. Мені Бог дав матку, е грудь, що пригодувала дітей. Я маю народжувати. І є соціальний аспект, тобто, щоб виживати, треба бути соціально захищеним. Ну, не завжди, але доки ще е, шлюб є соціальним інструментом захисту жінки від самотності, ну і е, складнощі в тому, щоб е, самою виховувати дітей. дітей, от, І е, на це запитання немає готової відповіді. Я можу сказати, що буде е, три типа рішень, які показують три типи жінок. Ті, які є. Більш якби родовими, ну можна сказати, духовними, ідеалістичними, у них більш розвита свідомість, сумління, вони пожертвують своєю природою, єством, натурою і не будуть народжені. Ті жінки, які ну, менше будуть прислуховуватися до свого духовного, родового начала, першоджерела, вони будуть слухатися природою, і просто скажуть, ну вибери ліпше з того, що є, і народжуй в тих умовах, яких є, тому що ти маєш народжувати. А ті, хто соціальний, вони будуть дивитися, як це більш ну, вигідно, корисно з точки зору соціальних суспільних цінностей. І вони можуть і принирати свою природу і створе і взагалі не мати дітей. Модно чел-фріч чи, чи жити без дітей, подорожувати, самореалізуватися. І е, будуть різні жінки, в яких зараз більше е, родових, ідеалістичних, чи природних, чи соціальних. У мене є готова відповідь, але... Е, Саме здогадуюся, яка вона є, ви можете вибрати свою. Яких жінок зараз більше: соціальних, природних чи духовних. Духовних в сенсі родових, чи як казати, патріархальних, традиційних? І останнє четверте запитання: Жінки завжди підлаштовуються, і тому вони не винні в тому, що вони роблять, тому це просто наслідок їх. Ну, в сутності, підлаштуватися. Ой. І тут такі твердження: якщо чоловік не хоче або не може завершувати для нього шкідливі взаємини, тоді він не має самоповаги і не ту жінку для себе обрав. Щоб цього щоб уникнути, треба помічати шкідливі або Небезпечне, отруєне, взаємини з дівчиною чи жінкою, і надан перелик ключових слів, якби маркерів, як це назвати, слова тригри, слова, маркери, які показують, що жінка не поважає чоловіка і через деякий час від нього піде. І щоб це було не занадто пізно, і він не був, не був жертвою, тоді йому треба першому почати розлучення. І фактично було питання людини, які додати слова в цей перелик як рекомендацію чоловіка. Я жодного е, слова тригера чи маркера не додам. І не раджу користуватися цим переликом. Ну, по-перше, іноді думки не співпадають зі словами. І навіть якщо жінка нічого поганого не каже, це не означає, що вона нічого поганого не думає. Пам'ятаєте, як було у Жванецького? Е, ця жінка про вас погано каже. Можливо, вона і думає про вас погано. Але це ще не факт. І навпаки. Якщо вона каже про вас щось добре, це означає, що вона думає про вас добре. Тому більш важливо дивитися не на слова, тим більше як вважати їх стовідсотковими гарантованими маркерами чи якби е ознаками. Е е Треба помічати зміст того, що каже жінка. Чому вона саме це каже під впливом якого внутрішнього стану вона знаходиться. І е, навіть я скажу, це буде переважно стан страху. Тобто жінка е, має бути в острахі бути без ресурсів, бути самотньою, бути без захистом, бути о, без чоловіка, е, бути без того, хто буде виконувати її бажання чи потреби. От. І оцей страх бути без чогось, він керує жінкою. Ну і взагалі, наприклад, страх бути голодним нас примушує шукати їжу або шукати гроші, на яку ми купуємо їжу. І ми їмо не тому, що ми іноді ми їмо, щоб отримати задоволення, а іноді ми йому тому, що нам лячно бути в стані голоду. Ми, коли голодні, ми вважаємо, що життя уходить, я можу померти, і це лячно. Це так інстинкт і у нас є різні страхи. Страх смерті, голоду, холоду, там, приниження і інших негативних досвідів. От. І вони керують нами в тому іному сенсі, і жінками теж. І тоді вона має бути в страхі, наприклад, бути самотньою, не одружитися або бути в програші, бути жертвою, бути ображеною. Бути використаною. І тоді оці страхи її керують. І тоді, якщо ми можемо будь яке слово цього з перелику, нам треба розуміти, який стан, яке відчуття керує жінкою, і вона це каже. І тоді, якщо ми подивимося глибше, ніж формальних слів, які іноді не відповідають думкам чи станам, ми будемо розуміти стан жінки. Що на неї впливає, чому вона так себе поводить і що з цим робити? І чоловіку більш важливо відчувати внутрішній стан жінки. Там вона напружена, розслаблена, задоволена, задоволена, сконцентрована чи лагідна. І на цей стан більш важливо орієнтуватися, і тоді буде ну, ліпше взаємин. Він буде відчувати жінку. Це чоловік він промелійний. Він е, частіше то, що каже, то і думає. А діти і жінки не завжди кажуть то, що думають. Тому на конкретні слова не варто рентуватися. Можна е, от, вважати така е, типова повалка, ніяких поганих слів не було. Я по перелику все ще каже жінка перевірив. О, у мене все добре. Ні, не добре. Тому що не треба бути формалістом. Це як формальні аналізи. Аналізи можуть бути добрі, а чоловік погано, він хворий, він помирає. А аналізи всі в нормі і що з цим робити? Лікар вже ну, ми не знаємо, медицина не всесильна, ну от по аналізам все добре. Тобто треба бути неформалістами, треба лікувати не слова, не аналізи, навіть не діагноз. Треба лікувати людину. Те ж саме, коли я взаємодію з жінкою, я дивлюся не на слова, не на якісь форми. Хоча і, і жести, і е, вислови мають значення, але треба дивитися все ж таки глибше. із якого стану це робиться. Чому вона це робить? Із якого стану, із якої емоції чи почуття, із якого страху, який страх її керує. І тоді чоловік ліпше зрозуміє жінку і буде менше проблем, і тоді, е, е, сподіваюся, треба буде доводити до того, що вже взаємини стали шкідливими. Так званими отруйними, модне слово, токсичними, тобто тими, що ослаблюють обох. І так, першу частину ми завершили. Тепер буде приблизно 60 тверджень. Деякі я буду одним реченням коментувати деякі декільками. І так, поради чоловіку. Збільшує запас грошей. Без грошей чоловік нікому не потрібен, і гроші – це сила чоловіка. Це ресурс чоловіка. І можна бути сильним, але дурним. І ця сила не використається. Можна бати багато грошей це ресурс, а використовувати його неправильно. І е, те ж саме взаємне. Гроші не гарантують взаєми. Тому гроші потрібне? Так. Вони щось гарантують? Ні. Що це? Сила? Ні. Це ресурс. Не звертай увагу на те, що дівчина чи жінка говорить, тому що вона може таким чином провокувати або маніпулювати, А дивись на те, що вона робить. Ну, взагалі, правильно. Так. Важливіше, що робить. Третє ствердження: дівчина жінка складається з емоцій, і їй треба їх надавати. Якщо її не надавати, вона буде шукати їх на стороні в якимось інших місцях. Тому треба її розважати, вигулювати, щоб вона могла зрядитися емоціями. Ну, взагалі, це правильно, не тому що це погано. Жінки та діти теж вони живуть відчуттями, тілесним досвідом, душевним досвідом. І він переважає Пов'язаний з емоціями. Хоча е, чоловік теж має значення емоції, але йому сенси, мета, досягнення, зміст, розуміння, осяяння важливі більш ніж емоції. І, е, і це нормально, це добре. Чоловіки і жінки вони не різні, вони протилежні. Для жінки важливе почуття, тілесний, душевний досвід. І там є емоції. Емоції це таке дуже спрощене. Це один із видів е, відчуттів. А, наприклад, жінки потрібен масаж? Так, але ж це не емоційний досвід, це тілесний досвід. Тобто зробити їй масаж, і емоції може бути реакцією або наслідком на цей масаж. Але масаж це тілесний досвід, який теж потрібен. От, і сподіваюся, нікого не ображу, ви кішку погладили, вам добре і кішці добре. Емоції можуть бути реакції на це, а можна емоції проігнорувати. Але приємний тілесний досвід в руці, яка гладить. Кішку, і у кішки там теж щось подібно в голові, чи де там я його чухаю. І всім добре, і це не емоції. І треба такий досвід надавати і дітям, і тваринам, і жінкам, і всім, е, хто це потребує, і це адекватно це робити. <гум> е, Буде нас шукати десь на стороні, якщо надавати емоції. Ну це питання виховання. Наприклад, якщо моя дитина не отримує від мене морозова, вона буде шукати десь морозова на стороні. Невихована, ну, не нечиста не не дитина, буду просити морозова у друзів, у знайомих чи навіть у незнайомих людей. І кажуть, мені батько не купує, чи мати, купить мені морозова. Якщо жінка нечиста, вона буде шукати емоції як один із типів відчуттів десь там. Але інша адекватна жінка вихована, скаже, чоловіку, що мені потрібен е, душевний досвід. Е, давай якось його знайдемо, отримуємо, щоб тобі було складно мені його надавати. І я була задоволена. Якщо жінка незадоволена, це проблема. І для чоловіка теж. Навіть якщо вона сидить просто тихо, незадоволена і нічого не каже. Якщо вона незадоволена, мовчки приготувала їжу чоловіку вечерю, то ліпше йому чую вечерю не їсти. У нього здоров'я погіршиться, він може навіть отруїтися. Хоча вона нічого не казала, вона зробила все по рецепту. Але вона просто погано думала про чоловіка і йому готувала їжу. От Тому, якщо жінка незадоволена, е, е, треба бути з нею обережною, з її рук, з її кухні, з її страв нічого не їсти, і розібратися, чому вона задоволена. А ці конкретні поради прогулюватися, вигулюватися, щось придумувати, якісь спільні випробування. Це може не спрацювати. Тобто, це таки вузькі порада психолога, яка іноді працює, іноді ні. Там у вас поганий настрій: змініть зачіску і з'їсти торт. Це спрацює не факт. І дуже часто такі примітивні поради психологів не працюють. Є жінки, яких постійно вигулювають, розважають. Але вони все одно не задоволені і все одно шукають щось на стороні: самореалізації, творчості і тощо. Так що не будьте формалістами. Oh. Четверте транження. Увага, дуже важлива деталь. Так. Це хлопці чоловіки недоцінюють. Так, Тому чоловік має вигравати битву поглядів. Ну, взагалі, в цьому немає ніякому сенсі. Я розумію, коли там два боксери перед боєм, чи два вовка, дві собаки, перед, два кота, у них битва поглядів, але можна прожити щасливе життя жінкою і не займатися цими битвами поглядів. Не треба підходити та знайомитися до всіх дівчат і жінок, яких сподобалося. Ну, це можливо молода людина пише, е коли вже 50 років зрозумієш, е що, звісно, не треба. А якщо скажуть треба, а навіщо? Навіщо? Це питання навіщо е, у молодого чоловіка, парубка, юнака. Ну як навіщо? У нього ну, не стоїть, він не може зрозувати, зрозуміти, немає ніяких навіщо, просто треба і все. Пам'ятаєте, як в фільмі Маска? Треба розвіжати. Розважатися, веселитися. Чому? Ну тому що треба. І він не може знайти раціональну, розумне, мудру відповідь. Треба тому, що треба. Чоловіку якомусь 40, 50, так мені 50 чи 60 років, він каже: навіщо? І поки нема відповіді, навіщо, неважливо, сподобалася жінка чи не сподобалась. Там кохаю чи не кохаю, має бути відповідь навіщо. А всі е, е, умовни сізнали, що вона подає чи не подає, там вона. Там, посміхається, чи волосся, поправляючи зачіску чи одяг. Це, ці сигнали можуть бути химними. Не будьте формалістами. Е. Лідером спілкування є й той, хто ставить заклики до спільних дій і хто ставить питання. Ну, наприклад, от дитина ставить багато питань. А наш лідер спілкування. Ні. Вона лідер в тому, щоб забажати батькам працювати. Ось, і та ж саме жінка буде ставити багато запитань для спільних дій. Давай сходимо в театр, давай поїдемо на природу, давай поїдемо за кордон, давай щось купимо. От це заклик для спільних дій. Ну так, давай разом там купимо пральку чи посудомийку. Але це не означає, що на лідер спілкування. Лідерство Лідерство – це таке окрема тема. Е нема сенсу е давати конкретну пораду, поки ми не знаємо у них традиційне взаємини, тобто чоловік. Ведучий головний матеріальний взаємини, жінка головна, чи у них партнерські взаємини. Вони домовляються, а що є наша спільна дія. І без, без цього роз'яснення нема сенсу шукати якісь відповіді. А якщо вони кажуть, що ми ще не вирішили, тоді це взагалі такі ну, неясні, нечисті взаємини, забруднені, і в них нічого не вийде. І інший варіант, коли вони кажуть, ну іноді я головна, іноді він, на кухні я головна, в гаражі він. Це те ж саме, це неясне, нечисте, забруднене, взаємине, і те ж саме нічого не вийде. І поки це первинно не з'ясовано, нема сенсу говорити про будь-яку спільну дію, навіть пити там, купити щось в крамниці. Щоб стати чоловіком, чоловік має пройти випробування. Як раніше, казак, щоб стати казаком, має пройти випробування. Це дуже правильне твердження. У нас є декілька е, відео на цю тему в чоловічому клубі. Е, е, ініціація чоловіка, випробування чоловіка і як е, не лише народитися чоловіком, а як стати чоловіком. Змінюйся. Mm. Ну е, це і так, і ні. Дещо треба змінювати. Тобто там отримувати нові досягнення, нові ресурси. Нові реалізації, там, нові речі, нові фізичні, тілесні досягнення. Але дещо має бути те, що ніколи не змінюється. Не все має змінюватися. Є вічні цінності. Вічні цінності не треба змінювати. Так що змінюємося, але не все змінюємо. Дещо залишаємо назавжди як вічне, абсолютно. Справжнє, то що нікого не, не треба змінювати. Лише дівчина, жінка вирішує, коли стосунки починаються і коли завершуються. Ну, <гум> Можна довго сперечатися, жінка вирішує, чоловік вирішує, обидва вирішують. Але що вважається початком стосунків? Перший погляд, перший дотик, перша е, вечеря, перший поцілунок, перший секс, перша дитина. Е, тобто, само слово стосунки, воно дуже широке. От, і вирішують о -о оба. Тому, наприклад, як от дитину можна наражити лише за обоюдною згодою. Секс адекватний, ну якби здоровий, може бути лише за обоюдною згодою. Хоча там є різні нюанси. От, те ж саме стосунки це обоюдна згода. От, от, щоб це не було такого, а чому саме так? Ну, наприклад, директор-співробітник, керівник і підлеглий, у них. Хто починає стосунки? Підлеглий чи директор? Ну обидва, якщо я хочу, щоб він на мене працював, і я хочу на нього працювати, починаються стосунки. Керівник підлеглий, майстер, учень, е наставник, е там, адепт, От. І тепер, е е якщо жінка починає стосунки, вона за них відповідає. Перед ким відповідає? Перед батьком, перед Богом, перед суспільством, перед суддєю, перед поліцією. Тобто, це питання відповідальності, воно окремо е, е, не факт, що той, хто починає, той відповідає. Це не, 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 не тривіально. Це не факт. Е, коли жінка насправді кохає чоловіка? вона на все погоджується. Ну, якщо це партнерське взаємини – ні. Якщо матеріархальний ні. Якщо традиційний так. Серйозні стосунки, якщо у вас спільний бюджет, то ну, взагалі хто керує спільним бюджетом? І розповсюджена, і неправильна відповідь, ми обидвоїми керуємо. Так не буває. Тому що кількість бюджету обмежена. Один хоче одне, друге, інше, на все ніколи не вистачить і будуть конфлікти. І загалом не можна керувати. Не можна домовитися. Хоча будь-який психолог скаже, так, треба домовлятися, це можливо. Я бачу, я знаю багато родин, де домовляються, де все добре, де всі друзі. Так не буває. Чи можна домовитися з жінкою? Ну, знов, це традиційний, матрхальний чи партнерський взаєм? Чи можна варити слова жінки і дівчини? Ну, Це як з дитиною. Тобто діти іноді кажуть неправду не тому, що вони хочуть вести оману чи щось таке, тому що вони діти. Жінки не завжди кажуть те, що вони думають, не тому, що вони хочуть вести в оману, а тому, що така у них природа. Вони ірраціональні, таємні, містичні, природні, душевні. Поетичний. ось, і Вона думає одне, а каже інше. І нічого такого тут немає. І навіть коли вона каже, що я тебе кохаю, буду все життя кохати, вона може вести в оману і казати неправду. Не тому, що вона хоче е, підманути чоловіка, маніпулювати їм, а тому, що їй так здається. А на свято вирить в, в, в це відчуття і каже те, що відчуває. А то, що потім все стає не так, вона каже. Ну, я то що відчувала, то і казала. А то, що мовилася в своїх відчуттях, ну, що тут поробиш. <клух> сім'я потрібна лише чоловіку. Е, а яка сім'я? Патріархальна, матеріархальна чи партнерська? Е, жінки соціально не хочуть народжувати дітей, духовно чи, як казати, для досвіду свідомості це не потрібно? А для тіла це дуже потрібно. Тіло жінки потрібно народжувати дітей. Це потребує матка, це потребує грудь. Само тіло зроблене богом і природою, щоб жінка була роженіцею чи рожанецею, народжувала дітей. І тому жінки треба народжувати з точки зору природи, єства, інстинктів. Тому з точки зору природи, їй потрібна сім'я. А в духовному соціальному аспекті можна бути без дітей, без сім'ї. Тому нам треба казати: ми кажемо, якому е, скупченні законів, соціальних законів, Природних? чи вищих, духовних, родових. І поки ми не знаємо, ми ка, в якої з трьох реальностей відповідаємо, е, нема е, правильної відповіді, кому потрібна сім'я. Є жінки з психологічними проблемами, які не розуміють по-доброму, і для них треба застосовувати силу. Ну, бувають такі окремі випадки, е, поки її якби не притиснеш, не натиснеш на не, неї, на місце не поставиш сильно, якби, вона не, не, не відчуває силу, вона постійно як от... Е, ну, лошадь, яка ще не, не слухняна, вона постійно перепровіряє межі дозволеного. Ну, це окремі ситуації. E, взагалі нема сенсу e, бути поруч з людиною, яка психологічно має розлади, проблеми, і тим більше не треба з такою жінкою бути в взаєминах, і з точки зору природи, можливо, для неї треба використовувати силу, а з точки зору соціалу то заборонено. Якщо таке будуть соціальні проблеми, там поліція, e, що там ще заяви. От, тобто це непросте питання. Якщо чоловік враховується е, все це і в усіх складнощах все одно взаємних з такою жінкою, то треба запитати йому, навіщо вона йому потрібна. Тобто навіщо постійно напружуватися і через е, ну, силу через Додатково якісь зусилля, приводити його до, до тями, до, до розуму, заспокоїти її, чи якби е, спрямовувати її. От. Тобто, навіщо це йому все потрібно? Навіщо його врятовувати? Що таке він від отримує, що він згоден це постійне складнощі і зусилля робити? Хто справжній чоловік, це вирішує не дівчина, а жінка, а це вирішує чоловіки між собою, чоловічих компаніях. Дуже правильно для цього ми створювали там і наші зустрічі, чоловічі, бесіди, чоловічий клуб, нашу спільноту, шлях чоловіка так. Тобто чоловіки між собою з'ясовують, хто є хто через свої якісь взаємини, випробування, через взаємодію, конкуренцію, іноді боротьбу, іноді бійки і тощо. З яким чоловіком жінка хоче мати сім'ю і дітей? Ну, породна хоче мати сім'ю і дітей з породно сильним чоловіком. Соціальна хоче мати сім'ю і дітей від соціально, соціально успішним чоловіком. І е, родова, чи духовна, чи як назвати ідеоїстична. О... Жінка хоче мати з чоловіком, який має якусь е абстрактну силу, силу знань, силу розуму, силу мудрості, силу свідомості, але не соціальну силу, наприклад, грошей і не природну силу, наприклад, тілесну чи фізичну. Кахання це страх втратити когось чи щось. Ну, Питання кахання оно взагалі. Потребує окремого дослідження, тим більше я готовий відео на цю тему. Є кохання того, хто веде, і є кохання той, хто в залежності, є соціальне модне кохання взаємне рівне. Третє майже не буває. Ось. Коли я кохаю як той, хто розповсюджує себе, то в нього нема страху щось втратити. Наприклад, Бог кахає людину, але Бог не боїться втратити людину. А людина кахає Бога, е любить Бога, Вона, їй страшно втратити Бога чи досвід Бога. А, наприклад, е я люблю свою кішку чи собаку. Чи пацюків, чи якихось інших тварин, я, як люблю, я годую, витрачаю свої ресурси час на того, щоб їм займатися, але мені не рядно, як втратити, тому що я від них незалежний. А якщо собака е, хазяїна господаря, вона дуже боїться його втратити. І ми знаємо багато цих історій, коли там біля місця загибелі чоловіка чи людини собака сиділа днями. Тижнями і відмовлялася від їжі, тому що вона втратила те, що неї цінне, і вона від нього залежна. Тому кохання це іноді залежність, іноді незалежність, іноді співзалежність. І поки ми не знаємо, якого типу кохання мається на увазі, ми не можемо сказати, там є страх чи нема страху. <клух> дівчини жінки сприймають за правду. Лише те, що їм вигідно. Ну, фактично, це повторення питання 2. Для виживання їм треба бути впевненими в ресурсах. Я це розповідав. Тобто вони мають бути, мати ресурс. І цей ресурс для них потрібен, тобто він корисний і вигідний. І тоді вони на це орієнтуються. Цей інстинкт кажуть, інакше вони не виживуть. Те ж саме по меркантилізму повторення 2. Відповідальність дівчини жінки Жінкам не подобається брати на себе відповідальність. Це так. Це так і, так і є, так і має бути. Тому що вони не можуть логічно прогнозувати розвиток подій наперед. Не тому. Тому що відповідальність це чоловіче, вогняне, концентроване, тверде. Mm. Розповсюджуюча е, е, якість. А жовтна навпаки. Жінка навпаки, вона під впливом жіночого начала. Вона м'яка, сприймаюча, е, змінна, текуча, е, <звінка> поглинаюча. І вона має відповідати там, ну, за те, щоб, наприклад. Uh. Вона, як от, коли одружується, так вона каже, що я буду тобі вірною. І вона за це відповідає, що не вірна. Але не за майбутнє, не за прогнози, не за результати дій, не за, там, за всю родину, за всю сім'ю, за чоловіка. То вона має відповідати, що вона буде дотримуватися тих обов'язків, які я на себе взяла, а не за майбутнє і за кінцевий розвиток подій. Жінки роблять багато помилок, тому що нема достатньо сили логіки, інтелекту. ну... З точки зору природності, відчуттів, раціонального досвіду, інтуїції, жінки значно менше роблять помилок, ніж чоловіки. А з точки зору е, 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 як липва, сфери логіки інтелекту інформації. Можливо, вони роблять більше помилок. Але е, там, бухгалтерія, да, це ж інформаційна галузь. Жінки там менше помиляються. Чому? Ну, Вони уважні, е, як що назвати, е, наполегливі, терплячі, і вони можуть бути е, виконувати монотонну рутинну справу і менше помилятися. Тому тут нема сенсу рахуватися, хто більше робить помилок, хто менше робить помилок. Я знаю жінок, які. Водять автівку ліпше, ніж чоловіки, ліпше, ніж я, і вони не помиляються на дорозі. Вони бездоганно водять автівку, і в них немає ніяких помилок. Але це виключно. Тому е, треба, щоб кожен займався тим, де у нього більше здатності, здатності здібності. От, природними речами, наприклад, годувати дітей, відчувати, що там всередині дитини, воно голодне чи замерзла. Це відчувають ліпше жінки. І хай цим займаються. А є щось раціональне, логічне, інтелектуальне. Ну можливо, чоловіки це ліпше роблять раціональні речі. І вчених більше От. А решта доступна йому бол. Тобто, якщо чоловік буде займатися ткацтвом, він зробить більш помилок ніж жінка. І що це відсутність логіки у чоловіка ні. З точки зору жінок, справжній чоловік це звичний чоловік. Ну, Якщо це матеріархальне взаємний так. Якщо патріархальне, то ні. Якщо це по вдомовленості, ну майже так. <х> Бізнесу отримання грошей. Ні. Бізнеса своя справа. Бізнес це бізі Я зайнятий якоюсь справою, I am busy. І це якась е, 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 справа життя. Є бізнес, який гроші не приносить. Це нон-профіт бізнес, це о, духовний бізнес. Е, і це теж справа, це може бути ділом життя. Але позаяк треба жити в суспільстві, сплачувати за квартиру, купувати їжу, заправляти автівку і там, м -м, щось ще робити. І в суспільстві без грошей не проживеш, тоді гроші стали ну, обов'язковим обов э, фактором, і без них в соціумі не проживеш. Тому треба, або щоб бізнес надавав гроші, і тоді можна жити в місті, в суспільстві, або треба робити якусь справу життя, яке гроші не приносить. І ще одну справу, яку приносить гроші, щоб виживати з суспільства. Але. Ну, Є справа, є бізнес, є дії, діяльність, яка грошей дає, і я знаю людей, які чим займаються, але вони мають ресурс фінансовий, якийсь інших джерел. І хтось спалсує, або вони накопичували достатньо грошей, або у них якесь додаткове там напівбізнес, якась праця, яка їм дає ресурс, щоб займатися основною головною працею, яка не надає не, не заробляння грошей. Почуття вини та виправдовування чоловіка. Чоловіка не можна мати ніякого почуття вини чи сорому. А перед батьком хіба не може бути соромним? Перед Богом. Тобто не можна мати відчуття перед нижчими. Хоча бувають виключення. Але перед вищим має бути відчуття вини і сорому. Перед Богом, перед там, родом, предками, батьком, дідом. Про батьками, навіть перед батьківщиною, якщо це е, земля батьків в чоловічому сенсі. Не вітчизна, А саме перед батьками і про батьками. Перед вищим має бути почуття провини і сорому. Останнє слово має бути на чоловіка. Ну це формальне питання. Іноді треба. За собою це останнє слово залишити, іноді треба просто мовчки піти по-англійськи. Це залежить від ситуації, від типу взаємин, від е, конкретних подій і конкретної мети. Як принцип, як закон, це не працює, як е, обмежена порада, обмежена рекомендація, яка має деякі умови користання. Іноді це корисно може бути, але не завжди. Гроші чи зовнішність і те, що у чоловіка не зроблять стосунки. Ну, звісно, так це очевидно. Ми знаємо і заможних нещасних людей, і е, привабливих чоловіків, які нещасні. Але можна багато казати, що і це не зробить, і це не зробить, і це не допоможе, Там, і освіта не допоможе. А що допоможе, оце треба сказати. І я знаю, що допоможе. Далі. Жінка намагається маніпулювати словами та емоціями. Ну, переважно так, і е, не тому, що вона така погана, вона знаходиться в тому страхі залишитись без чого, без грошей, без ресурсів, там, без речей, без е, квартири, без автівки, без ноутбука. От. Тому, щоб все це отримувати, вона маніпулює. От чому діти маніпулюють батьками? Тому що їм щось потрібно: чоколадка, комп'ютер, планшет, телефон, мультфільми, і вони не мають ціли, щоб все забрати. І тоді, будучи слабкішими за батьків, вони маніпулюють, істерики роблять і тощо. Тому, якщо жінка щось а вона відчуває, що вона слабкіша за чоловіка, у чоловіка це є, у нього немає, вона починає знизу, як дитина е, да, от, емоції, слова, там... ну і там діапазон безмежний, не будемо обговорювати. Ну чому ми розуміємо? Тому що їй треба виживати, їй потрібні ресурси, а на страхи е, е, лишитися ресурсів. І вона не може взяти це силою, тому що вона жінка, а не чоловік. Пазіорство піженства погано для чоловіка. Ну, про Рошувар тут уже постійно, не будемо це вже навіть читати. Чваливість і дурність це слабкості чоловіка. Ну, у чоловіка є сотні, а може бути тисячі слабкостей. І це одна з них. Чому саме їх треба на них акцентувати увагу і саме їх позбуватися помічати, я не впевнений, що саме це складне. Наприклад, нерозумність, нераціональність, несвідомість чоловіка значно гірша для нього або вразливість, ніж пазьорство, чинливість чи піжорство. З цим ще можна жити, а при вразливості чи несвідомості нерозумності чоловік не проживе. Певне чоловіка приваблива для жінок. Ну, це ще з часів там, гусарів чи козаків А, Коли в місто входять солдати, особливо гусари, в місті починається життя, там саме впевнені чоловіки, вояки, що козаки, що гусари. І це приваблює, притягує. От, чому? Тому що це переробна сила чоловіка. Не соціальна, не гроші, не духовна. І у свідомість чи знання, а це природна сила. От, і жінка реагує своєю природністю і ствол на нього. Але це добре, це привабливо, але на цьому е, ну, якби не зробиш е, взаємин, які дають вдоволення. Не задоволення і насолоду, а вдоволення. Це непогано, як перший магніт, перша привабливість. Але цього недостатньо і без цього можна обійтись. Вона просто спрашує перший вхід, перше взаємине, першу взаємодію. Чи можуть бути заборонені теми для розмов чоловіка з жінкою? Якщо вони є, то де це комплекси чоловіка. Ну, по-перше, такі комплекси я не знаю. Ось, ну, наприклад, чоловік каже, що мене немає комплексів, я можу з жінкою розмовляти на будь-які теми. Ну, Но... Якщо раптом так вийшло, що вона йому зрадила, і на цю тему може розмовляти, це не комплекси, це просто не знаю, як назвати, нема сенсу про це розмовляти, і ще тим більше це смакувати, дрібниці з'ясовувати. Ну, ну, це має бути заборонена тема, якщо вона така, то нема тут що обговорювати. Потім інше, якщо чоловік має таємниці, і не обов'язково там державні військові, у нього чоловіча таємниця. На цю тему не можна розмовляти. І це буде просто маніпуляція, якщо йому скажуть, а, у тебе комплект, ти не можеш по своїй таємниці розмовляти. Ну, і Чим більше чоловік мовчазний, тим ліпше. І там десь буде такий пункт, треба більше мовчати, менше розмовляти. Ну, Спільний бюджет, ми вже Е, Якщо патріархат, то це бюджет чоловіка. Якщо матеріархат, це бюджет жінки. Якщо це партнерське взаємне, він нібито спільний, але він викликає постійне розходження. Незгоду, сперечання, суперечки, конфлікти. І якщо вам це подобається, ну, спробуйте. У виборі жінки чоловіку треба бути суворим і рішучим. Так, і не лише в виборі жінці. При виборі будь-чого. Жінки, країни, роботи, речі. І не лише про вибори. Взагалі треба бути суворим і рішучим. Чому? Тому що це чоловічі якості. Час першого побачення треба обмежувати е, лише 12 хвилин ще й по таймеру. Десь хвилин ще по таймеру. Ну, Можливо, це допоможе, е, але це не врятує, якщо е, ну, це, це, це непогано, це одразу задає якби, такий деякий дискурс, е, хто тут головний. Але це може не спрацювати, це може бути останнім побаченням, і чоловік може втратити е, ну, адекватну жінку, тому що. Їй не сподобалось таке обмеження. І навпаки, це може не врятувати від неадекватної жінки. От, все по таймеру, всі слова маркери перевірив, все там по чек-лісту виконано, а на щомусь попався. Тобто це нічого не гарантує. Це формальність. Чоловік має бути сильним при потребі розлучитися з жінкою. Так, це дуже складно, особливо, якщо йому здається, що він його кохає. Треба бути сильним, але завжди треба бути сильним. Щоб е, ламати чи створювати, щоб давати чи відбирати треба бути сильним завжди. Е, всі дії і вчинки це не помилки, а досвід. Ну, це брехня, е, тобто от, випийте отруту. Майже помріть, втратите здоров'я, і це буде досвід. Ні, це отрута це ослаблює. Тобто, не все треба робити. Треба робити, те, що підсилює. Загартовання підсилює, а через. Замежне загортовання ослаблює. Там прищепіть собі якісь віруси і майже помрить. Це досвід? Ні. Це травма. Те ж саме, вас може сильно побити. Це досвід ні. Це шкідливо для здоров'я. Вас може сильно принижувати, це досвід? Ні. Це шкідливо для духа, для волі, для психіки. Так що, це загальна така теза, що. Будь-який досвід корисний, це все не помилки, є дуже багато помилок. Будь-що ж нас поснаблює, це помилка. Що кому винен чоловік? Справжній нормальний чоловік? Винен. Але кому що тут автор не каже? Ну, винен самому батьку за те, що він є. Він винен тому, що родом за те, що він народився. Він винен своїй батьківщині за те, що він є традиції, батьківська земля. Mm -hmm. Mm -hmm. Досвід його нації, чи етноса, національності. От. Він винен своїм предкам, прабатькам, які все надали йому. Він винен, тому що він не сам тут народився. І все, що він має, він не сам собі взяв. Він не обирав собі тіло, чи розум, чи здоров'я. Все йому надано вищими силами. Він винен Богу. Oh. Що хочуть феміністки? ну це окрема тема, які взаємні ролі чоловіка і жінки. Жінка це покупець і мисливість, а чоловік це товар і здобич. Ну, якщо це патріархальне взаємне, тоді це так. Якщо це не патріархальне, тоді це не так. Жінка бажає заміж, що це означає. Вона хоче, щоб його забезпечували. Ну, а хто її буде забезпечувати? До, в дитинство його забезпечує батька. Після цього батько вже не забезпечує її, а прийде якомусь чоловіку. От, шлюб, одруження, він його підводить до священного там, чого, вогню чи столу. Там проходить церемонія обряд шлюбу. Він з своїх рук прийде жінку іншому чоловіку. І тепер не батько його забезпечує, а інший чоловік. І що зі з поганого. Чоловік забезпечує свою жінку і своїх дітей. Так що треба, щоб жінок хтось забезпечував. І якщо їх не забезпечувати, вони будуть самі себе забезпечувати. Вони будуть е, е феміністками, вони будуть мати власний ресурс і будуть незалежними. І тоді вони не будуть е, ну, цінними жінками. Вона сама по собі. Вона чоловік в тілежинці. Тобто то, що його треба забезпечувати, це добре, якщо і чоловік це правильно робить, і вона за це йому вдячна. Чому нічого нема погону. Це правильно, що Зам, щоб бути забезпеченою, щасливою і таким чином зробити свого чоловіка теж щасливим. Як стати чоловіком жінкою Ну, Треба і народитися, і отримувати деякий досвід, знання, ініціацію. Треба і, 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 і бути, і стати. через... Ініціювання пробудження у жінки жіночих сел, чоловіка-чолочих села. Час виховання, наприклад. Жінка нікому нічого не винна. Ну, вона батькам винна, що найменше, Богу, але це окрема духовна тема. Час полонку це не важливо. Ну, не треба брати гроші в кредит. Дуже правильно, в кредит нікого не берить. Максимум у друга без відсотків, без конкретних часу, просто друг дав. Ви повернули. Не повернули, він на вас наображений. Якщо ображений, він ображений, лише не беріть. Так само давайте, не кажіть, коли повертати не відсотки. Даю, повернеш, повернеш, не повернеш, я тобі їх дарую. Так треба брати і давати гроші в позику, в кредит. <кх> чоловік завжди правий. Ну, не завжди його вчитель, його батька, його наставник, його авторитет може сказати, що ти помиляєшся. І тоді чоловік каже, ну, вибач, мій авторитет, чи мій батько, чи я помилився. Якщо він завжди правий, тоді е, е, це небезпечно для нього ж самого. Головна жіноча чеснота це вміння поступатися тому, кого вона обрала. Ну, взагалі правильно, особливо, якщо це традиційний, патріархальне взаємин. Якщо матріархальне, це взагалі там е, не потрібно. Чого одружується чоловік? Щоб мати дітей і придати їм всю цінність, яку він накопив. Принципи, знання, досвід. Чому одружується жінка? Ну, Тому щоб народити тих дітей від гідного чоловіка, якому він все передасть. Яким він передасть і що він має. А вона згодна, що це є важливим, цінним і щоб він саме це передавав дітям. От. Чоловіки одружуються тому, що закохуються. Але взагалі е кохання це різновид почуттів. І більш чутливі жінки. І чоловік, дивиться на жінку, так, це підійде, вона може народжувати, вона слухняна, вона адекватна, вона розумна, вона мудра. І це більш важливо для чоловіка, ніж якесь кохання, яке пройде дуже швидко. Тому що ну, тому... і принципи, і досвід показує, що. Е Чоловік менш залежний від кохання. Жінки закохуються тому, що хочуть замуж. Це одна з двох причин. По-перше, я хочу заміж. По-друге, хочу саме за нього. Чому? Я хочу заміж, тому що я маю бути забезпечений, і тоді я виживу, і діти мої виживуть. А він мене забезпечить так, як мені потрібно. Найліпшим для мене суб'єктивним чином. І жінці не важливо, що це буде саме цей чоловік, а не будь-який. Якщо вона дуже соціальна, і їй важливо сам ресурс, самі гроші, то не важливо, кому вони належать. І тоді вона від цього піде до більш е, заможнього, до більш багатого, і так вона буде переходити від чоловіка до чоловіка по дві ще ставки чи е, кількість грошей. Але, але тільки лише у нього соціальні цінності переважають над природними. І не всі жінки соціальні, є природні жінки. Mm. Чоловіку має подобатися, як сміси, е, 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 дівчина чи жінка. Ну, я всім не згоден, є більш важливі речі. Якщо воно є, най буде. Якщо це нема, а все решта важливо є, то е, без цього якось можна жити, е, без цього можна обійтися. А є такі речі, без яких не обійдешся. Mm. Чоловіку не варто слухати. Що, які слова кажуть жінка, не варто шукати в ніксенс, сенс, а треба звертати увагу, чи слухається вона його чи ні. Ну так, ми це вже обговорювали. Це повторення. Функція чоловіка для жінки це виживання. Так. І духовне виживання вона виживає, тому що він знає знання, він має свідомість, він розумний, мудрий. Природне виживання, він сильний, він його захистить. І соціальне виживання він дає соціальний ресурс. Квартиру. Можливо, автівку, одяг. От. Чоловік не гоманець. Ну, він той, хто є забезпечує. Або натуральними речами дає одразу їжу, або гроші, щоб пішла купила їжу. Якщо він не гоманець, то за які гроші жінка купить їжу, щоб нагодувати чоловіка? Де вона їх візьме? О. Хвилинка взаємної похвали. Ну, це взагалі О. важко зрозуміти, що малась на увазі. Чоловік винахідний експериментатор. Чоловік вчений, Він досліджує що? Життя. А що саме в житті? Які закони життя? По яким принципам коїться життя? І які закономірності існування? І тоді для нього життя це пошук законів, відповідей, закономірності, тенденцій. І тоді життя для нього лабораторія. А там є різні ресурси. Ну це правильно. Лістування, тобто переписка через месенджери, шкідлива. Так. І не лише для чоловіка з жінкою, і для батьків з дітьми, і взагалі це, це імітація спілкування. Треба спілкуватися наочно, бажано наочно, якщо це далеко через відеозв'язок, якщо нема відео через аудіозв'язок. Але оці е, месенджери це смерть взаємин, це е, руїна спілкування. Ага. І я це сказав ще років 15 тому, коли перше месенджери з'явилися. Там ICQ ще було, може, 20 років тому. От, я сказав, ні-ні, лише e-mail. хоч якось може забезпечувати листування, коли люди розміжності в, в часі. Тобто е, іноді е, різний час, Там тут ніч, там день, тоді ми не можемо навіть телефоном розмовляти через аудіозв'язок. Тоді треба переписуватися. Але це має бути листування, як листи, епістолярний. Напрямок спілкування. А. Жінка це рибалка, і як називку вона використовує слова. Ну ми це вже обговорювали. Якщо вона хоче щось отримати, і вона не відчуває силу це взяти, тоді вона робить те, що робить дитина, маніпулює. Але це у нього спрацює лише коли або матеріальне, або партнерські взаємини. Якщо це традиційне взаємлення, то вона не зможе це використовувати. Увага, це пункт 4. Це вже була битва поглядів. Причина уваги і причина втрати поваги. Щоб не втратити повагу від жінки, вона має бачити, що чоловік не боїться її втратити. Но воно так і є, якщо це патріархальне взаємне. Це може бути неприємно, образливо. Обидно для жінок, але як воно працює? Чоловік каже, собі і жінці, у мене є сенс мого життя. Я живу, живу заради цього сенсу. Це моя справа, наприклад. Я туди рухаюсь. Це мій шлях. Я туди, я туди йду попри все, що б не було. Хочеш йти зі мною? І пішли разом, але я туди йду, і ти йдеш за мною разом туди, куди йду я. Щось не сподобалося, може за мною не йти. Але як туди йшов, я туди й буду йти. І тоді він, якщо втратить жінку, тому що деякий час вона була з ним, потім вона його покинула, і то, як подобався цей сенс, а потім не подобається, вона вже залишила. Він куди йшов, туди й буде йти. І тоді він боїться втратити все своє життя, справу своє життя. Але е, жінку можна втратити, тому що саме головне залишається. То, заради чого він живе. Ну, все решта, воно більш мовчати так. П'ятий пункт. Треба спілкуватися на рівних. Якщо це партнерське взаємини, то по-іншому і не вийде. А якщо це або патріархальне, або матріархальне, це буде порушення ієрархії, порушення статусів і будуть великі проблеми. Спілкуватися з жінкою і дівчиною, як з другом. Ну, якщо це у вас початок взаємин, невизначеність, чи це вже стабільний, довгі взаємини і не партнерські по домовленості, тоді так, ви два друга, брат і сестра, ви домовляєтеся, і тоді так. А якщо е це е статусний взаємини, централізований, тоді е там мій батька мій не друг, це батька. Або моя дитина це мій не друг. Це залежно від мене. Е е Учасник має сім'ї, родини. От, і тоді не вийде як з другого. Тому, поки ми не знаємо, який один з трьох типів взаємин, не варто давати поради, як спілкуватися. Конфлікти <клухи> в стосунках треба вирішувати через змагання. Ну, а які змагання? Спортивне змагання, комп'ютерне змагання, чи які там фінансові змагання, хто дольше. Пробіжить, промовчить, більше з'їсть, чи в сексуальне змагання. Тобто, поки ми розуміємо, хоча б в якої реальності, це соціальне змагання, природне змагання чи духовне змагання. Хто швидше вирішить кросворд чи шахову задачу? От. хто швидше по моїй послуд? Жінка швидше по посуд, і щоб чоловік завжди програвати. Чи помоє підлогу. Тобто змагання має бути е, той, хто їх встановлює. І навіщо взагалі змагатися? Е, якщо це патърхальне взаємлене, то жінки треба підлаштуватися під чоловіка. Їх змагання буде це залежати. Якщо це матріархальні взаємлені, то навпаки, е, чоловіку треба підлаштуватися під жінку. І будь-яке змагання буде це заважати. А якщо це партнерське рівне взаємлене, то змагання будуть постійно. Давати іншого переможця, і це буде ускладнювати домовленості, це буде заважати знаходити якийсь компроміс. Але що ж тобі переміг? Все одно я хочу по-своєму, і все змагання не допомогло. Хто суддя? Хто це буде змагання розсуджувати, якщо не два партнера? У них нема судді. Що змінює життя чоловіка, це нові знайомства. Ну, можливо, якщо це цьому чоловіку 16-18 років, то це так. А коли чоловіку 50-60 років е е нові знайомства лише заважають, і зміни вже не потрібні. Вже все є, треба просто робити нам своє робити, як кажуть часто. Треба робити те, що я вже вирішив робити, і будь-яке відвликання, відвернення на знайомства, на спілкування, на друзів, на що завгодно. Мені заважають робити моє. Тому не потрібен досвід, подорожі, знайомства, спілкування. Треба нам своє робити. Час потрібен. Все, що потрібно, це час. А що робити, я вже знаю. І всі ресурси вже є, знання всі є. Тому потрібен час, а не досвід знайомство і тощо. Це повторення 31-го пункту Жіноча зрада і хто винен, якщо жінка зрадила. Ну, це окрема тема. По-перше, поки ми не знаємо, це матеріальне взаємини, жінка там не може зрадити, а не може робити що завгодно. Якщо патріархаль взаємини, то зовсім інша традиційна справа. І ми знаємо, скільки там фільмів про жіночі зради, і коли чоловік просто вбиває таку жінку. І художні фільми, і не художні. От. А коли це партнерське взаємине, фроф. Увага, це вже були, а мета сексу має значення лише результат, секс-результат, переможців не судять. Ну, якщо е, там хлопці 14, 16, 18, 20, ну, 22 роки, тоді для нього секс результат, от, і тоді е, переможців не судять, навіщо йому секс? І чому секс це результат. Навіщо це йому потрібно? Що там буде нового? Що там можна нового побачити, відчути, зробити? О, тобто е, секс, ми це знаємо, це, вуточне, це відчуваємо, усвідомлюємо і розуміємо. Це спосіб зародити дітей. Це зачаття, запліднення. Секс має одну мету. Щоб були діти. А там ще й приємно, тому що природа нам вирішила дати як якби заохочення. Ви зачинаєте дітей, от вам оргазм. Ви багато зачинаєте дітей, от вам багато оргазмів. Ви правильно це робите? От у жінки там довготривалий, добовий, чи такий як добовий оргазм. Ну тому що е, секс, щоб були діти. І можна зробити правильно, природно. Ми займаємося сексом постійно, щоб були діти, і це мета, сенс. А нам ще й приємно. І так було, і так має бути. Можна зробити навпаки. Ми займаємося сексом, щоб було приємно. І при цьому можуть бути діти, ми не проти. А може ми і проти, і тоді у нас контрацепція, це запобігання. О, ну Тоді ми спотворили сенс сексу. Ми робимо. Зраднозадовому те, що має бути для запрізнення зародження дітей. Ігноруємо первинне, головне, сенс мету сексу з Великої літери. І винастуємо цей додатковий побочний ефект. Ну, Щось таке вторинне, як первинне. Ну і з цього всі проблеми. З цього це все порнографія, як це збоченьства і тощо. Секс це не результат. Результат це е, запліднення дитини. От. І який там може бути переможця? Тобто, як можна перемогти в сексі? Самого себе чи жінку, чи іншого чоловіка, який з іншою жінкою? Тобто, що там буде перемогою? Швидше чи довше? Більше чи менше? Частіше чи рідкіше? Що там є перемога? Навіть в їже е, дві людини зварили борщ. Хто кого переміг. Як от я, як критик, да, суддя з'їв два борщу, як мені оцінити, хто там переможе? А є складніше, ніж зварити борщ і оцінити, хто там переможеться. Так що це не е, змагання соціалістичне чи капіталістичне, там нема переможців. Там є природні. Структурою природної сили, Там є природна мета. Ну, і родова духовна, продовження роду, продовження того, що нам надали прабатьки. Ну, от за це і вип'ємо. Дійшли ми до останнього пункту. Дякуємо за те, що дочекалися, витерпали це все. Дякуємо нашому авторам усіх чотирьох питань. і Кількадесят тез пунктів. Надсилайте ще. За місяць у нас буде ще одне фільмування, От, переможець, чи як казати, автор самого цікавого запитання чи теми листа буде е, нагороджений тим, що саме на його тему ми проведемо наступне відеозапис. А на сьогодні цього достатньо. Дякую за увагу і розуміння. Заходьте ще, вислухали Антона Кузнецова і дивилися телебачення від Аврата ТВ.